27 військових кораблів вийдуть наступного тижня у відкрите море з Одеської затоки. Почнеться активна фаза навчань Сібриз-2019. Багатонаціональна ескадра має локалізувати конфлікт та не допустити захоплення території умовним агресором. 18 кораблів та катерів українські, ще 9 іноземні, переважно з країн НАТО. Найбільший з них – американський ракетний есмінець «Карні». Основне його озброєння – артилерійські та ракетні установки та протичовнова зброя. «Карні» разом з іншими кораблями саме повернувся в порт після бойового злагодження корабельних тактичних груп. Кажуть, відпрацювало успішно, незважаючи на постійну гру на нервах з боку Російської Федерації. Російські кораблі та літаки постійно перебували поблизу місця проведення навчань. Росіяни з свого боку не приховують, що стежать за кораблями НАТО, які беруть участь у Сібризі. А Міноборони Російської Федерації навіть опублікувало у соцмережі маневри американського есмінця. Кораблі якби знаходяться поруч, слідкують, здійснюють розвідку, що ми діємо. Провокації є, літаки, які прилітають, вони, порушуючи міжнародні угоди, якби дуже близько і прямо над кораблями пролітають.